мов мед можна забивати. Вбиває. Ходить Сергій, йде далі. Тягне м'яч. Грає на партнера, на Калашника. Добиває. Васильєв. Він зараз буде біля карного майданчика свого. Ну тут фол. Домбровський отримає попередження. Зараз біля воріт і оп, 0, стає рахунок. Забуває у нас, так розумію, німецькі балони, тому запишуть цей гол. Команда була штатний, подача і м'яч Сіці! Момент! Калінський може добивати. Савченко зараз дає попереджень. Метал цієї гри. Передача на Мінського. Павло з м'ячем. Штрафний дає попередження. Передача по полу. Бачу, Калецький пробиває, я вже... Момент, і зараз рятує. Хороший рахунок, 1-1. Нічийний поки що. І момент, у Калашника розвертається і забиває Калашник. Це гол Дмитра Калашника, він все робить в цьому епізоді, розвертається. Індивідуально. На удачка момент. Сидів. Пробиває. Вахтина боротьба. Далі Тарчук. Кар'янський. Цибав. Пробиває. Матч завершен.